Тим часом стали відомі подробиці вчорашньої смертельної ДТП, що спіткало туристів з Білорусі на Прикарпатті. Нагадаю, в селі Красник бус із людьми злетів із траси і з висоти 40 метрів упав у Чорний Черемош. Унаслідок аварії троє людей загинуло на місці. Ще одна жінка перебуває в тяжкому стані, 10 травмовані. Як розповіли згодом в поліції, водій, який того дня взявся вести туристів на річковий сплав, закермосів, на підпитку. Це підтвердили результати медичної експертизи. Під час руху до гори він не справився із керуванням автомобіля, автомобіль зупинився і почав рух назад, після чого перекинувся за межі дороги ліворуч і впав у річку, яка протікала ліворуч даної дороги. Відповідальність за даний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Водій автомобіля затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.